Доброго дня! Я Бобченко Сергій, засновник компанії Акваімперія. Ми здійснимо вашу мрію та побудуємо ваш басейн за найсучаснішими технологіями. Ми забезпечимо не тільки максимальний комфорт, але й високу енергоефективність вашого басейну. Даємо особисту гарантію, що в вашому басейні буде бездоганна якість води за європейськими стандартами. Але найголовніше, ми не залишимо вас після завершення будівництва. Ми гарантуємо сервісне обслуговування з мінімальними затратами часу та ресурсів. Завдяки віддаленому доступу ми зможемо піклуватися про ваш басейн дистанційно. Наш 25-річний досвід роботи та репутація говорять самі за себе. Практично всі наші клієнти стають нашими друзями на довгі роки. І ми їх не підводимо. Приєднуйтесь до великої родини задоволених клієнтів і дозвольте нам зробити ваш басейн ідеальним. Дякую за довіру.